Діагноз коронавірус минулої доби почули 314 жителів Одещини, з них 115 – одесити. У МОЗ повідомили, що в понеділок від ускладнень, спричинених інфекцією в Одесій області, помер 21 пацієнт. Кількість смертей у регіоні досягла 1161. 155 пацієнтів продовжують перебувати на лікуванні в спеціалізованих медзакладах. У важкому стані зараз перебуває 122 особи. Троє з них підімкнені до апаратів штучного дихання. Наразі в опорних лікарнях налічується 235 вільних коронавірусних ліжок. За майже рік пандемії в Одеській області зареєстрували 76 289 випадків недуги і 26 115 випадків одужання від COVID-19.